fighter jet, тобто авіаційна платформа, потрібна нам як покращення, посилення нашої протиповітряної системи оборони. Тому що недостатньо тільки систем земля-повітря. Недостатньо систем Патріот, Несамс, Кроталь, Гепард, Айріс-Ті, Стінгер, Стартрік і так далі, і так далі. Повітряні платформи – це теж елементи протиповітряної оборони. Тому в першу чергу ми боремося на дипломатичному фронті, переконуючи наших партнерів, що потрібно прийняти рішення про основний бойовий літак як елемент захисту, в першу чергу. І це не зупиняє нас в нашому контрнаступі, який ми плануємо зробити, щоб продовжити деокупацію наших земель. Але, відповідаючи на ваше запитання, отримання нами бойового літака чим скорше, тим більше збереже кількості людського життя. І тим покращить наші можливості, в тому числі наступальні. Чому? Тому що будь-якого генерала вчать в академії, якщо ти плануєш іти в серйозний наступ, ти маєш три фактори виконати. Фактор перший. Переведи ворога в захист, щоб він сів в оборону. Другий фактор. Прибери його домінування в повітрі. І третій фактор. Почни руйнувати його логістичні ланцюжки, його запаси. В тих трьох задачах два фактори – це авіація. Тому, звісно, чим скорше ми отримаємо бойовий літак сучасний, спроможний протидіяти авіації росіян, тим буде краще.